виборів залишили без подарунків. В останній сесійний день року голосування за відтермінування касових апаратів провалилося. Голосів у залі забракло. Під стінами парламенту невдоволені підприємці зійшлися у сутичці із копами. Дійшло до затримань і поранень. Вітаються новини на 33-му каналі. В наступні півгодини розкажемо про таке. Ще один пакет санкцій для Росії, коли ЄС застосує їх проти агресорки. Будь-яка військова агресія проти України матиме масові наслідки. Поки посадовці звітували, сутички між ФОПами і копами під Радою. Електронні сигарети прирівняли до звичайних. Що зміниться для вейперів? Він спрямований проти тієї епідемії тютюнопаління, яка вже не перший рік триває не лише в Україні, а в усьому світі. Санкцій проти Кремля на випередження не буде. Це можна зрозуміти із короткого комюніке Європейської ради. Його оприлюднили після наради ЄС. Дві години очільники країн співдружності радилися за зачиненими дверима і навіть без телефонів, аби відмовити Україні. Натомість продовжили раніше запроваджені санкції ще на півроку. І запевнили, як тільки нога російського солдата ступить на українську землю, Москві буде не переливки. Але про те, що саме зроблять, не кажуть ані слова. Ми мали нагоду продемонструвати нашу повну єдність, абсолютну єдність ЄС у вираженні нашої солідарності з суверенітетом України та територіальною цілісністю. Спокійно, але рішуче сказали, що будь-яка військова агресія проти України матиме масові наслідки. З цією метою ми готові координувати конкретні та оперативні заходи з нашими партнерами та союзниками. Нормандський формат має бути оперативним для повної реалізації мінських домовленостей. Поставили ультиматум. МЗС України опублікувало спільну заяву Канади, Великої Британії, Північної Ірландії та Швеції до Ірану. За нею Тегеран зобов'язаний до 5 січня 2022 року підтвердити свою готовність брати участь у перемовинах щодо збитого літака МАУ та врешті вирішити питання із компенсацією сім'ям загиблих. Нагадаю, український Боїнг 737 збили двома ракетами 8 січня 2020 року. Усі 176 пасажирів та членів екіпажу загинули. Минуло майже два роки з моменту збиття. Втім, Ісламська Республіка Іран досі не виявила зацікавленості у дотриманні своїх міжнародно-правових зобов'язань. Терпіння координаційної групи вичерпується. Група продовжує бути солідарною з близькими жертв та залишається єдиною у своїй цілі – притягнути Ісламську Республіку Іран до відповідальності за дії та бездіяльність цивільних і військових посадових осіб, що призвели до загибелі 176 невинних людей. Останній цьогорічний звіт Денис Шмигаль розповів про роботу уряду в 2021 році. Зосередився на збільшенні розміру пенсій, мінімальної заробітної плати та субсидій. Окремо зупинився на президентській програмі «Велике будівництво», кампанії із масової вакцинації та на пілотному проєкті «Єпідтримка». Перші півмільярда гривень вже скерували на віртуальні рахунки українців. А тим часом під стінами парламенту почалися сутички полісменів із ФОПами. Деталі останнього сесійного дня 2021 у наступному сьюжеті. В останній у 2021-му прем'єр-міністр Денис Шмигаль відзвітував перед парламентарями. Цього разу за весь рік роботи. Розповів про хід вакцинальної кампанії. В Україну всього доставили 40 мільйонів доз вакцини різних виробників. Імунізували ними понад 13 мільйонів людей. Також щепленим вже почали виплачувати гроші за повний курс імунізації. Перших 500 мільйонів гривень коштів вже тестувальники програми отримали, а з 19 грудня кожен українець зможе скористатись, отримати 1000 гривень і використати її на підтримку тих галузей, які найбільше постраждали від ковіду. Цьогоріч провели реформу системи екстреної меддопомоги. Понад мільярд гривень скерували на придбання 622 швидких. Найближчим часом закуплять ще 160. Також підвищили заробітну плату медиків на 30%. А в наступному році середній розмір виплат значно збільшиться. У 2022 році ми з вами заклали збільшення зарплати лікарів до 20 тисяч гривень мінімально для лікарів.
Середня зарплата лікаря в наступному році складе не менше 22,5 тисяч гривень. Зробили крок у покращенні соціального захисту населення. Уряд декілька разів підвищував пенсії. Зокрема, в березні під час індексації розміри виплат для 8 мільйонів людей поважного віку стали на 300 гривень більшими. Також двічі зростала мінімальна заробітна плата. Наразі вона складає 6,5 тисяч гривень. Не забули й про забезпечення вчителів. Зарплати українських вчителів цього року зросли більше, ніж на 25%. Якщо в вересні минулого року зарплата вчителя першої категорії складала майже 10 тисяч гривень, то сьогодні зарплата цього вчителя складає вже 13 тисяч гривень. І як же без доріг? У рамках великого будівництва за два роки оновили 10 тисяч кілометрів автошляхів та 560 мостів. Звели і відремонтували 400 шкіл та садочків. Наступного року заплановано реалізацію не менш амбітних проєктів, серед яких початок будівництва концесійного автобану, першого, до речі, за роки незалежності в Україні, Краковець-Броди-Рівне. Відсутність таких доріг протягом 30 років – це економічний злочин проти нашої держави. Будівництво автобану має стати першим прикладом державно-приватного партнерства у сфері будівництва та експлуатації об'єктів дорожньої інфраструктури. Та поки головний урядовець розповідав про покращення життя українців, невдоволені підприємці мітингували під стінами Ради. ФОПи вимагали скасувати введення РРО. І це питання мали нардепи розглянути на позачерговому засіданні. Протестувальники палили фаєри, одну жінку піротехніка травмувала. А ще намагалися перекрити дорогу, та їм заважали копи. Ті силою відтісняли демонстрантів. Почалися сутички і перші затримання. А поки люди відбивалися від полісменів, парламентарі все ж вирішили, подарунка під подушки підприємців не буде. Бо ж провалили голосування за включення ФОПівського питання до порядку денного. Забракло голосів у залі. Якщо ви не можете зібратися на засідання, про що можна говорити? Чому мене як дівчинку ганяли декілька днів з підписними листами? Нарешті все було зроблено. І не з'явитися на засідання – це ганьба. Справжня ганьба. Наостанок відбулися ротації в керівництві фракції «Голос». Замість Ярослава Железняка її очолить Олександра Устінова. А ось Юрій Бойко з трибуни заявив, що його однопартійці всі одноголосно готові скласти мандати, щоб у парламенті налічувалося менше 300 нардепів і була змога розпустити парламент. Хочуть перевиборів. Як воно буде, дізнаємося вже в новому 2022 році. Юлія Васильєва, Максим Резнік. Новини. 33 канал. Вслід за главою уряду підсумував рік і спікер парламенту, а ще поділився планами та нововведеннями у році прийдешньому. Зокрема, планують нарешті перевести голосування в онлайн-формат, бо ж уже двічі його відтерміновували. І регламент Верховної Ради теж дещо змінять. Більше розкаже Катерина Шевчук. Підсумки роботи. В останній робочий день парламенту Руслан Стефанчук відзвітував про найбільші перемоги нардепів за рік. Одною з таких називає прийняття головного кошторису України не під ялинку, а ще нещодавно ухвалений закон про локалізацію, яким підтримують українських виробників. Вперше за 30 років в Україні проголосований надзвичайно важливий документ – це про адміністративну процедуру. 20 з лишнім років в Україні всі говорили про необхідність розвантаження судів і запровадження так званих АРС-ок, альтернативних способів вирішення спорів. Всі говорили про медіацію. Буквально декілька тижнів тому закон про медіацію прийнятий. Незавершеним залишилося законодавство про народовладдя. Ухвалили лише частину про всеукраїнський референдум. Його планують завершити вже наступного року. Він має наблизити кожного українця до вирішення питань державного рівня. На його підставі розроблений інший законопроект. Це про місцеві референдуми, який дасть можливість відчути систему народовладдя на місцевому рівні. Зараз він знаходиться у Венеційській комісії. Я дуже сподіваюся, що в кінці січня ми отримаємо відповідний висновок. Розпочали реформи і в одній з найбільш корумпованих на сьогодні галузей – містобудування. Парламент уже ліквідував ДАБІ і наступного року хоче остаточно покінчити з хабарництвом у цій сфері. Ще одним невиконаним зобов'язанням перед міжнародними партнерами залишилася реорганізація СБУ. Служба безпеки України повинна виконувати тільки притаманні її функції і не займатися питаннями економіки, не займатися питаннями, пов'язаними з тиском на бізнес. Окрім того, вже на початку наступного року хочуть прийняти закон про накопичувальні пенсії.
каденції, завершити реформу децентралізації та внести певні зміни до регламенту Верховної Ради. А ще планують повністю перенести парламент у режим пейперлес. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Про здобутки у 2021-му розповів і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Назвав топ-10 перемог української дипломатії, а серед них – старт Кримської платформи, запуск асоційованого тріо, евакуація людей із Афганістану та сектору Гази. Із досягнень виокремлює і зміцнення стосунків зі США завдяки візиту президента України до Вашингтону, бо ж у рамках цієї співпраці ми отримали від США військову техніку та боєприпаси. А в 2022 році Штати виділять нам 756 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. З них більша половина – на зміцнення безпеки на кордоні України. Перші за 30 років стратегія зовнішньополітичної діяльності, азійська та африканська стратегії, стратегія публічної дипломатії та комунікаційна стратегія МЗС. Це пункт номер один. Другий пункт – створення Кримської платформи. Третій пункт – візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів і побудова довірливих відносин з новою адміністрацією Джозефа Байдена. 23 серпня в Києві відбулася історична подія – установчий саміт Кримської платформи. Нам вдалося залучити 46 країн і міжнародних організацій, лідери та представники яких приїхали до Києва, аби започаткувати новий міжнародний формат повернення Криму та протидії загрозам окупації півострова. У 2021 році ми забезпечили безпрецедентно тісний діалог на найвищому та високому рівнях з новою адміністрацією США. Безумовно, перлиною дипломатичної роботи став візит президента до Сполучених Штатів на початку осені, який заклав фундамент подальшого зміцнення стратегічного партнерства України та Сполучених Штатів. Наші країни уклали понад два десятки двосторонніх договорів, зокрема рамкову угоду щодо стратегічних основ оборонного партнерства. І у наступні 5 років вона стане наріжним каменем і дороговказом для військово-технічного співробітництва між нашими країнами, в рамках якого буде зміцнена протиповітряна оборона нашої держави, наші військово-морські сили, кіберзахист, взаємодія розвідок. Аеротехніки побільшає. Наступного року Україна отримає 50 гелікоптерів французького виробництва. За словами очільника МВС Дениса Монастирського, вони працюватимуть одразу на 2 проєкти – єдиний аеромедичний простір та європейський хаб пожежної безпеки. Гвинтокрили передадуть на баланс лікарень та рятувальників, аби ті могли швидко виконувати свої професійні завдання. Медики – транспортувати донорські біоматеріали та важкохворих, а надзвичайники – гасити лісові пожежі. З наступного року МВС і Україна стає країною, яка має один із найбільш потужних аерофлотів, флотів вертольотів серед європейських країн. Фактично, одна з цілей використання цієї техніки, попри те, що ми розуміємо, що це евакуація, можливість надання медичної допомоги, це розвиток проєкту аеромедичної евакуації по всій країні, по всій території України. З Міністерством охорони здоров'я ми зараз розробляємо проєкт постанови, щоб в наступному 2022 році зробити цей проєкт вже по всій Україні. Тут, на території Ніжина, буде якраз сервісний центр, який буде обслуговувати всі аж 225, тобто такі великі гелікоптери. Вейпи, айкоси, гло – це неповний перелік гаджетів, якими замінюють сигарети. Тютюновий ринок росте, а його аудиторія молодшає, бо ж через новизну продукції вона не зовсім була врегульована законодавством. І от в Україні електронки таки урівняли зі звичайними нікотиновими виробами. Зокрема, тепер їх не можна буде курити в громадських місцях, рекламувати та продавати неповнолітнім. Коли це запрацює, знає Ірина Тарадай. На однакових умовах в Україні електронні сигарети прирівняли до звичайних тютюнових виробів. Через 18 місяців їх не можна буде курити в громадських місцях. Таблички IQOS Friendly приберуть із усіх закладів громадського харчування. Ухвалення цього закону справді є такою революційною річчю, адже він спрямований проти тієї епідемії тютюнопаління, яка вже не перший рік триває не лише в Україні, а в усьому світі.
і зараз складно уявити, що хтось палить звичайні цигарки в громадських місцях, і 9 років тому це теж здавалося неможливим. Адміністраторка нічного клубу пані Олена до нововведень ставиться двояко. З одного боку, підтримує таке рішення, бо ж не всім людям подобається, що у залі курять. Та з іншого, певна, все ж більшості відвідувачам це принесе лише дискомфорт. Що кожен заклад повинен визначати сам для себе і мати певну зону для паління, це має бути визначено. Тому що дійсно є люди, які не переносять запах диму, і треба це враховувати, але також є певна кількість людей, які курять, і це теж треба враховувати. Тому я вважаю, що мають бути спеціально відведені місця і спеціально відведені заклади. Звичайно, якщо це ресторан, то можна якось обійтись до цього. Але якщо це таке, як нічний клуб, то можна зробити якісь певні пом'якшення. Та ось автори закону переконують, із курцями готові боротись рішуче. Адже в першу чергу електронні сигарети мають негативний вплив на молодь. 60% підлітків певні, вони не шкідливі. Страшні цифри, не буду переобтяжувати, але не можу про них не сказати. Діти від 13 до 15 років є сьогодні головними користувачами новітніх тютюнових засобів і електронних сигарет. На сьогоднішній день кожна п'ята дитина цього віку курить електронні сигарети, і я називаю це епідемією куріння. Тому наш законопроект націлений на те, щоб тютюнова індустрія не залучала своїми агресивними маркетинговими методами молодих людей, підлітків до лав своїх курців. До того ж, нині розповсюдження електронних пристроїв для вдихання нікотинових речовин серед неповнолітніх практично не врегульоване. Та коли новий закон вступить у силу, людям до 18 років продаж категорично заборонять. За порушення вимоги каратимуть штрафом перший раз на понад 1000 гривень, у друге на майже 11 тисяч. Україна є однією з тих країн, які зробили це вперше на законодавчому рівні, організовано, комплексно і, власне, з чітким підходом до міжнародних стандартів, які рекомендує ухвалювати ВООЗ. Та щоб мотивація була дієвішою, відтепер на пачках виробників електронок змусять збільшити площу медичних попереджень про негативні наслідки для здоров'я до 65% площі. Упаковки обов'язково міститимуть фото або малюнки наслідків куріння, щоб не думали, що вони безпечні. Ірина Тарадай, Олексій Нікітін. Новини, 33 канал. Від покарання не сховаєшся. Правоохоронці заарештували блогера, який плюнув в обличчя копа та провокував бійку в Харкові на початку грудня. Затримали його, щоправда, у Дніпрі. Інфлюенсер порушив правила дорожнього руху, ба більше, він ще й був під мухою. Тож, крім відповідальності за водіння у нетверезому стані, чоловіка чекає ще одне покарання у вигляді обмеження волі до 3 років за вчинення попереднього правопорушення – насильства щодо працівника поліції. Йому вже оголосили про підозру. Отношення имеете к национальной полиции? Буду говорить, когда будет мой адвокат. Почему вы оформлены на одежду в полиции? Если адвоката буду говорить, когда он приедет. Адвоката уже вызвали. Хорошо, приедет, я все отвечу. Ну такое, что ты придурываешься туда-сюда? Такими були головні події в Україні, а далі у випуску детально розповімо про новини на Хмельниччині.